В Одесі стартував фестиваль французького кіно. Відкрився він з ворушливою стрічкою «Висока мода» режисерки Сільві Оайон. В антуражі модного будинку «Діор» розгортаються історії жінок. Інтриги та жертви, яких потребує світ високої моди – це все є у фільмі. Також до програми увійшов мелодраматичний трилер «Коханці» режисерки Ніколь Гарсі, учасник основної конкурсної програми Венеціанського кінофестивалю 2020 року. Стрічка розповідає про випадкову зустріч двох закоханих, які не бачилися 3 роки. Їхні стосунки припинилися після зникнення хлопця, який мимоволі став злочинцем. Ще один фільм «Маленька мама» – робота французької режисерки, сценаристки та фем-активістки Селін Сіами. Як і її попередня стрічка «Портрет дівчини у вогні», нова картина – це репрезентація фімейл-гейс у сучасному кінематографі. Світова прем'єра фільму відбулася у 2021 році на основному конкурсі «Берліналі». А на міжнародному кінофестивалі у Сан-Себастьяні робота здобула приз «Симпатії глядачів». Журнал «The New York Times» назвав акторську роботу юних виконавець головних ролей однією з найкращих цього року. Поряд із Крістіан Стюарт та Бенедиктом Камбербетчем. Наступною можна подивитися стрічку «Лети зі мною» – драматична комедія Крістофа Баратьє про мажора та завсідника вечірок Томаса та 12-річного Маркоса з вродженим розладом. Коли доля зіштовхує цих двох, їхнє життя змінюється глибоко та назавжди. Закриватимуть фестиваль найкращою європейською комедією 2020 року – фільм «Тріумф» Еммануеля Курколя. Фільм розповідає про нового режисера, який живе мрією про тріумфальну прем'єру в Парижі. Тим часом його трупа – це учасники тюремного театрального гуртка, які тільки й чекають на дозвіл на виїзд за межі в'язниці. Загалом на фестивалі глядачі побачать 5 стрічок. Вечори французького кіно організовано Французьким інститутом в Україні та реалізовано компанією «Артхаус Трафік».